Галерея шани та пам'яті. У Снятині у незвичний спосіб вшановують загиблих захисників України. На стіні у фойє міської ради розмістили мальовані портрети героїв-земляків. Кожна сесія, засідання виконкому чи інше зібрання в адмінбудівлі розпочинається із вшанування пам'яті за загиблими. Задум створити саме таку мальовану стіну пам'яті належить голові Снятинської міської територіальної громади Анатолію Шумку. Ця ідея знайшла підтримку, і вже в скорім часі почали з'являтися перші портрети. Малює їх місцева художниця, завідувачка відділу «Художня школа» у Снятинському центрі позашкільної освіти Ольга Чудак. Я думаю, що це досить важлива і досить цікава ідея, тому що жителі нашої громади приходять в адмінбудинок, і навіть самі працівники приходять в адмінбудинок, і дуже важливо пам'ятати, завдяки кому ми маємо змогу працювати під мирним небом, і дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас тут немає війни, у нас тут немає обстрілів, і ми повинні пам'ятати. Це люди, котрі справді... віддали життя за нас з вами, за тих, які зараз мають можливість ходити тут більш-менш безпечно, вчити дітей, самим вчитися і працювати і так далі. Через то такі люди заслуговують на особливу повагу, і особливо після їхньої загибелі, в той час, коли вони віддали своє життя за нас, за Україну. Розмір полотен 60 на 40 сантиметрів. Художня техніка – олійний живопис. На створення одного портрету Ольга Чудак витрачає від кількох днів до кількох тижнів. Коли виникла така ідея, це вже не була одна особа, одна людина, це вже було їх більше, і треба було робити зразу кілька портретів. І не завжди є, не всі люди люблять фотографуватися, активні в соціальних мережах, не завжди є якісні фотографії, з яких можна зробити якісний портрет. Але це все технічні питання. Найтяжче – це морально, звичайно, тому що коли за один день дуже важко зробити портрет. І малювала я вдома, тому що почалася ця війна, ми більшість були вдома. І коли зранку встаєш і на кухні там дивляться на тебе, бачаєте, я трошки так емоційно. Зараз ми всі стаємо трошечки такі жорсткіші до цього всього. Як би нам не хотілося, але привикаємо. Пошуком відповідних фотографій загиблих героїв займаються працівники Снятинської міської ради. Вони спілкуються з родичами. Далі справа за художницею. Моральний стан, він дуже сильно впливає на таку роботу, напевне, не тільки в мене, а для всіх людей, особливо для творчих людей. І бувало по-різному. Робота нелегка, але я розумію, що треба віддавати шану таким людям, і це хороша справа. З 2014 року 19 героїв зі Снятинщини віддали своє життя за волю та незалежність України. 17 з них загинули з початку повномасштабної війни – 24 лютого 2022-го. І лише за жовтень у громаді попрощалися із 6 захисниками. Скоро їхні портрети теж з'являться у галереї шани та пам'яті, що у Снятинській міській раді.